700 циркових виступів, 7 членів журі та понад 300 учасників. Фестиваль «Яскрава арена Дніпра» стартував 9 грудня. Безліч напрямків циркового мистецтва судді оцінювали повні два дні – від ранку до темряви. Я виступаю з дівчинкою дует, акробатичний етюд без реквізиту. Я показую воздушное кольцо. У нас каждые люди представляли какой-то реквизит. То есть малыши были с поями, они первые выходили, вторые там с бугенками, с даплами, с обручами. И в конце у нас был такой танец. Ездим на моноциклах, жонглируем. Девочки делают гимнастику. Один из самых сложных видов жонгляжа в цирковом мире – игра с дьяволом, она самая редкая. У нас в Украине крутят единицы. Ожидаю хорошей реакции на номер, поскольку номера этого еще никто не видел. Это первый раз. Я выступаю на арене с профессиональной музыкой, светом. Очень страшно, если честно. Яскрава арена зібрала дітей віком від 5 до 17 років з 15 областей України та учасників із-за кордону. Представлена повністю географія всієї України, тобто Донецька область, Львівська, Чернівецька, Харківська, Одеська область. І сьогодні до нас приїхали гості і друзі з Угорщини. Це циркова школа Імри Бараша. Колегію журі склали викладачі циркового мистецтва з Харкова, Києва, Дніпра, Львова та Будапешту. Вони відібрали 40 найкращих номерів, які увійшли до двох гала-вистав. Кардинально різні концерти відбулись у неділю на арені Дніпровського цирку. Більшість учасників на такому професійному майданчику виступали вперше. Оваціями їх оцінювали діти переселенців, учасників АТО і полісменів. Та дитяча аудиторія, яка зараз найбільш потребує позитиву, подарунка до Дня Святого Миколая, це діти батальйону «Дніпро-1», це діти, яким опікується фонд «Допомога Дніпра». Це наші медичні працівники військового шпиталю, представників національної поліції, нової патрульної поліції. Найбільш талановитих учасників адміністрація Дніпровського цирку може запросити на роботу. І в цьому, каже директор закладу, навіть є міжнародна конкуренція. Закордонним тренерам українські виконавці сподобались не менше, адже якість виконання номерів цього року перевершила всі сподівання. Кожен мальчик, який росте в Бразилії, старається стати футболистом. Мне кажется, что Украина может иметь свой феномен и свою, так называемую жаргоном, фишку циркового искусства.